У неділю завершується 9-й Хмельницький міжнародний фестиваль «Камерфест». За день до закриття, 10 березня, на сцені обласної філармонії виступатимуть музиканти зі Швейцарії. Концерт обіцяє бути цікавим, переконують організатори фестивалю. 10 числа з нашим камерним оркестром буде диригувати професор Бернської консерваторії зі Швейцарії Домінік Роген. Це дуже відомий в Швейцарії музикант. І цей концерт буде ще цікавий тим, родзинкою цього концерту буде те, що вперше в Хмельницькому, вперше в за останні 9 років слідуючим інструментом буде контрабас. У програмі Бах, Моцарт, Спергер. За словами Домініка Рогена, твори саме цих композиторів внесуть у музичну палітру фестивалю свою особливу барву. Мені хотілося з вашим оркестром, який звик більше грати романтичну музику, спробувати відійти від романтичного стилю. Думаю, це буде цікаво для всіх.